Слава Україні, пані та панове, слава нації, героям слава, дякую, що ви з нами. Не забудьте підписатися на наш канал, не забудьте поширювати нашу інформацію. Дякую всім благочинцям нашого каналу. Ми використовуємо ваші пожертви винятково з метою вдосконалення нашої інформації. Отже, ви, напевно, всі стежили за останнім інтерв'ю нашого президента. Ну, хоча б для того, щоб зрозуміти, що у голові цього чоловіка, якщо це можливо зрозуміти з огляду на лише мовлення, і щоб порівняти із подібним інтерв'ю, яке він давав тій самій журналістці на прізвище Мосійчук, здається, 2 роки тому чи скільки, даруйте достеменно, не пам'ятаю. Я також уважно прослухала це інтерв'ю і вважаю за свій обов'язок проаналізувати основні посили, які свідчать про те, що є пріоритетом для нашої держави. Бо, власне, це є у голові нашого президента і, власне, це є у голові журналістки, яка йому формулює запитання. Бо навіть якщо журналістка Мосійчук формулює безглузді запитання, то президент має можливості для того, щоб говорити те, що він вважає за потрібне, а не те, що вона його запитує. У нього є така можливість, він має використати цей момент. Чи так це відбулося? Намагатимуся бути дуже об'єктивною, тому що ми всі в одному човні і маємо максимально шукати сьогодні спільні точки дотику. І якщо і існує критика, то ця критика обов'язково має мати дуже вмотивований і аргументований характер. Отже, перше запитання, яке сформулювала Мосійчук Зеленському, здивувала і його, і здивувала, звісно, мене також. Вона запитала його про корупцію всередині країни. Тобто журналіст запитує президента, який є головнокомандувачем, верховним головнокомандувачем, про корупцію, а не про тактику і стратегію нашої війни, про перспективу цієї війни, про потреби фронту, про злагодженість дії на фронті, про міжнародний фронт, який мав би сприяти якомога швидшій перемозі України. Чи це так відбувається? Ні. Мосійчук починає із корупції. Ну, це, власне, через те, що це журналістка, яка ніколи не послуговувалася базовими ідеологічними посилами і ніколи не розуміла, що головне, а що другорядне. Пригадуєте, колись вона казала, що мова не масло, на хліб не намажеш? Пригадуєте, як вона колись казала, що ті, які порушують під час війни питання української мови, це внутрішні гниди? Красиві у нас журналісти. Тому цілком логічно, ця журналістка все ставить з ніг на голову. Чому? Тому що, шановне панство, коли нація має національну свідомість, то вона не буде чинити корупцію. Коли вона не має національної свідомості, коли вона здеморалізована, коли вона аморальна, коли вона нікчемна, то вона буде чинити корупцію. Тому, щоб корупції не було, треба не тільки жорстко карати за корупцію і створювати різні органи, які воюють з корупцією, на зразок там ДБР чи ще там щось. Треба виховувати людей. А що ми маємо в нашій системі освіти? Наша система освіти втратила чинник виховання. Зокрема, у вищій школі, де я працюю, у нас скасовано навіть посаду ректора із питань виховних. Тому, позаяк цю Мосійчук виховували, напевно, в дрімучому совку, бо вона колись була Наташа, і виховували в рускоязичній родині. І це рускоязичі з неї так і не вийшло, тому що вона не володіє українською мовою, хоч би на рівні примітивному, то вона почала, власне, не з причин, вона почала з наслідку. І відповіді на запитання не отримала. Тому що президентові було дуже складно відповідати, чому стільки корупціонерів насправді зосереджено у Верховній Раді. Бо саме тих корупціонерів у Верховну Раду він і запровадив. Бо ця партія, яка зайшла у Верховну Раду із дивною назвою, що не відповідає насправді цьому понятті «слуга народу», демонструє чуда корупції. І найяскравіше явище, як нещодавно якась їхня депутатка з Тернопільщини величезну суму грошей перекидувала через паркан. І коли Мосійчук слушно запитала президента, чи він це бачив, і що буде з цією особою женського роду, ну то він
сказав, що відповідно до закону вона відповідатиме. Хоч насправді фракція могла би зреагувати на це в контексті моралі. Але хто в нас говорить про мораль? Мораль – це щось абсолютно надлишкове. Красти – це нормально, ніхто не виховує людей бути чесними. Чому досі фракція «Слуг народу» не викинула цю бабу з Тернопільщини, яка викидувала гроші через паркан? Ось така була ніяка розмова Мосійчук з президентом про корупцію. Власне, через те, що не починалося розмови з головного і не провадилося перше, друге, третє і четверте, а починалося з 45-го. А до першого, мені здається, так і не дійшлося. Тому що Мосійчук жодного запитання не поставила нашому президентові, яку ідеологію він сповідує, на яких цінностях держава буде розвиватися далі під час війни, яку стратегію у розвитку держави обирає наше прекрасне в лапках теперішнє Міністерство освіти, просто притча у моїх язицях. Отже, з першим ми з вами з'ясували, що вийшов цілий пшик. Є у нас в українській мові таке слово. Правда, Зеленський сказав, що він готовий напрацювати законопроєкт, де корупцію буде прирівняно до державної зради на час війни. І наголосив на тому, що потрібні системні рішення. Системні рішення – це означає, що не гасити заангажовані і вмотивовані для певних середовищ вогнища корупційні, що там треба когось знейтралізувати. Як, наприклад, намагалися знейтралізувати боротьбу мого побратима Михайла Головка із московськими попами і пришили йому корупцію. І Михайло виграв апеляційний суд, так? І прекрасно провадить далі свою роботу у Тернопільській обласній раді. А системне явище, коли ця система боротьби з корупцією реформована, власне, передусім на рівні моралі, коли націю виховують і коли жорстко карають. У нас не карають. У нас злапали щуку і кинули у річку. І ми спостерігаємо це як за цікавим спектаклем. Яка щука буде наступна? І як вона собі далі прекрасно попливе? Ну що ж, будемо очікувати на законопроєкт від президента, відповідно до якого він прирівнює корупцію до державної зради у час війни. А чому тільки у час війни? Я б воліла назавжди. Далі війна йдеться наступне логічно чи нелогічно у цій бесіді перейшло, звичайно, на категорії не економічні, а на категорії ідейні. Це те, про що в нашому суспільстві не прийнято було мати за першорядні чинники. Я пригадую, була я на якомусь етері у цього Шустера нещасного, до речі, куди воно згибіло зараз, можливо, хтось знає, і поцікавився, куди той сморід дівся. І був перелік основних проблем нашої держави, щось 15. І ось студії гості мали би серед того переліку 15 проблем вибрати ті, які є найгостріші. І зазвичай там було питання олігархату, питання корупції, питання ще всілякі дурнуваті. Звісно, там не було питань ідеологічних. І, власне, через те ми маємо сьогодні таку проблему. Ми маємо цілу купу колаборантів, ми маємо всередині країни московських попів, ми маємо всередині країни агентів ФСБ. Щодня ми ловимо зрадників, щодня на наші міста наводять ракети, колаборанти, бо ми їх виростили. Ми виростили їх через те, що ідеологія для нас не була важливою. Ми дуже багато говорили про корупцію і про олігархів, але ми не говорили про причини, які породжують цю корупцію і тих олігархів. А причина дуже проста: це не моє. Мені плювати на цю землю. Я не люблю її. Я прийшов сюди, щоб красти. А ніхто у нас не розповідав про те, що любов до своєї батьківщини – це основна чеснота. А для чого нам говорити про чесноти? І ось тут Зеленський раптом згадав про чесноти. Боже, як зворушливо. Про яку ж чесноту? Згадав Зеленський. Всупереч тому, що там говорила Мосійчук. Бо там все на виворіт, ви ж розумієте. Про яку чесноту говорить Зеленський аж тепер? Він говорить про чесноту, яка називається єдність. А на основі чого буде формуватися єдність? Єдність на основі боротьби з олігархами? Не смішіть мої капці. Єдність – це ідея. Яка ідея? Ну, ідея боротьби за свою націю, за свою землю, за свою державу, за свою мову, за свою культуру, за свою ідентичність. Це основа основ.
Тому що, каже Зеленський, слушно каже, у нас нема тепер партій. Партії не мають кольорів, ні бурочкових, ні зелених, ні ще якихось там. У нас тепер один колір, каже Зеленський, синьо-жовтий. І одна в нас партія. Називається Україна. Круто! Опа! Це ж треба було, щоб стільки ракет влетіло у наші з вами міста і у наші спальні, щоб загинула така кількість наших воїнів, святих воїнів, щоб нарешті зрозуміти, що в основі сильної держави лежить що? Національна ідея. Мосійчук не знає, що це таке. Вона не може про це запитати. Зеленському також якось не камуфлю це вимовити. Але він знаходить метафору. Добра метафора. Ну, тільки я хочу побачити на ділі, як буде вона зреалізовуватися. Оцей синьо-жовтий колір – колір національної ідеї. Пригадуєте, як батько українського олігархату, такий собі Льоня Кучма, сказав, що національна ідея не спрацювала. І виборці Зеленського у це повірили. І Зеленський також. А тепер Зеленський каже, що в нас є єдина партія, не зелених, не слуг народу, а називається Україна. Боже. Знаєте, що задала? Я задала, як Сталін дозволив любити Україну під час війни. Так дозволив любити Україну, що навіть Сосюрі дозволили написати вірш «Любіть Україну». А Довженкові дозволили написати патріотичний твір «Україна в вогні». А потім, коли війна закінчилася, Сосюру звинуватили в українському буржуазному націоналізмі. Так само, як і Довженка. І заборонили ці твори. То в нас буде також так? Якщо ми далі будемо так ставитися до ідеології. Ось такі думки у мене викликали запитання від Мосійчук і відповіді від Зеленського. Далі. Я почула від Зеленського, що енергетичні об'єкти мають повернутися до держави. Боже, ви знаєте, я встала і рухала вушко своє. Та невже! А коли «Свобода» в 2012 році зареєструвала законопроєкт про те, що усі стратегічні підприємства мають бути негайно націоналізовані, тому що вони перебувають в руках олігархів. А олігархи – це ті, яким плювати на національну ідею. Це ті, які ніколи не будуть і не були патріотами. Правдуєте, казав Чорновіл, він не є героєм мого роману. Але він тут сказав правильно, ніколи не повірю в те, що злочинець, крадій, може бути патріотом. Пригадуєте, коли свободівці зареєстрували законопроєкт про повернення стратегічних підприємств, а саме облгази, обленерго, в власність держави? Знаєте, як нас назвали? Нас назвали більшовиками. Нас назвали ліваками. Нас назвали комуністами. А тепер, о Боже, яке диво з мозком, робить війна. Зеленський в інтерв'ю Мосійчук заявляє, цитую, енергетичні об'єкти мають повернутися до держави. Це стратегічне підприємство. Дякую, Володимире Олександровичу. Це добре, що ви прочитали свободівський законопроєкт. Але я би вам рекомендувала прочитати ще один дуже важливий свободівський законопроєкт, який забороняє московський патріархат. Ну, але Наташа Мосійчук, вас же ж про це не запитала? Це ж не вміщається в голові Наташі. Це ж не її пріоритети. Їй так, щось злегка про корупціонерів поговорити, потегати цю тему, або, як вона любить казати, поюзати. Що маємо далі? Далі Зеленський каже те, що кажуть артисти. А за ким йдуть артисти? Артисти йдуть за своїм глядачем. Артисти лягають під свого глядача, на відміну від ідеологів. Ідеологи не лягають під масу. Ідеологи – візіонери. Вони говорять те, що в їхній голові. Донцов, який сьогодні народився, ми пишемо студію 29 серпня, не лягав під масу, а витягував цю масу з болота. Тому він вічний ідеолог українського націоналізму, від чого Гниль дістає припадки і обзиває його фашистом. Хворий на голову. Що натомість каже Зеленський, як актор? Він іде за масою, він слухає масу. Він не буде грати ту виставу, яка не подобається масі. Це непоганий, чесно кажучи, прийом. Бо українське суспільство випереджає владу, яку само обрало. Парадокс? Але так. Такий парадокс нашої з вами історії. Ми весь час, увага, переростаємо власний вибір. Приводимо до влади ідіотів,
Потім розчаровуємося у них. Я не належу до того числа, бо я не розчаровуюся ніколи. Я ніколи не голосую за більшість, тому що я знаю, що меншість має рацію, а більшість ні. Потім змінюють свої погляди і забирають з влади тих людей. І ось така катеринка. І ось що тут каже Зеленський. Слушно каже. Каже, що народ є флагманом в усьому. Ми навіть не розуміємо, хто ми. Піонери сучасних амуніцій. Опа! Які класні звороти. Полізли від Зеленського. А далі ще один фразеологізм. Гроші – це ніщо. От Наташа йому про гроші. Про олігархів. Про корупціонерів. А Зеленського в ідеологію тягне. Що ж це таке сталося? Цитую. Гроші – це ніщо. Порівняно з тим, що ми могли б програти. Гроші – це ніщо. Порівняно з тим, що ми, хто міг, взяли зброю до рук і захистили у березні, найстрашнішому місяці війни, Київщину, Харківщину. Потім восени звільнили Херсонщину. Так, що у руках московитів не перебуває жоден обласний центр. Мосійчук, тут не про гроші йдеться, правда, Мосійчук? Тут йдеться про щось таке, що вам не під силу запитати. Тут про Франкове йдеться. Дух, що тіло рве до бою. Ну, стоять осінні ліси, здивовані від власної краси. Я не знаю, чи Зеленський читав цей вірш Ліни Костенко, але він сказав ось цю фразу. Ми навіть не розуміємо, хто ми. А нещодавно що сказав про нас наш улюблений політик Джонсон? Він сказав, найбільше, чого нас навчила війна теперішня, це те, що не можна нехтувати українцями. Я розумію, що на початку бесіди про українців говорили як про сюрприз. Мене це, наприклад, образило. УПА і ООН – це сюрприз? Іван Мазепа – це сюрприз? Виговський – це сюрприз? Перемога над Хозарським каганатом нашого князя Святослава – це сюрприз? Чи це системна боротьба українців? Мосійчук це здатна зрозуміти? Ні. Тому вона не може цього запитати в президента. А президент розповідає нам про те, що ми і самі ще не усвідомили, хто ми. Ну, я усвідомлюю. А ви, напевно, і не усвідомили ще до кінця, правда? Сподіваюся, що це інтерв'ю пробудить декого. І моя бесіда також. Далі. Суспільству потрібні перемоги, які будуть нас об'єднувати. Особливі кроки далі щодо корупції і антикорупційний закон. У мене немає своїх чи не своїх, каже Зеленських. Зеленський, чи готові боротися з корупцією наближених? Знову та сама Катеринка за корупцію. Він не називає точних речей, але тут вже сходить на якусь банальщину, порівняно з тими цікавими посилами, які я вам щойно назвала. Далі, дуже важлива тема. Ось ця тема важлива. І дуже цікава відповідь. Увага, будьмо пильні. Бо від цього дуже суттєво залежить розвиток нашої країни. Що я маю на увазі? Вибори під час війни. Один із американських сенаторів, який, здається, представляє партію тих трампістів, чи як їх ще назвати, заявив про те, що українці, чесно кажучи, який він має право це робити, заявив про те, що українці навіть під час війни мають провести вибори. І я коли це почула, я відразу подумала, це що, ми вже стали штатом якимсь Сполучених Штатів Америки, аби нам вказують всупереч нашому законові, що вибори мають відбуватися під час війни. На мою думку, це абсолютно недопустиме явище. Поки триває війна, вибори не мають відбуватися, хоч нам про це будуть казати американці, чи європейці, чи ще там хтось. Якщо ми будемо слухати їх, у цій нашій внутрішній політиці, то ми відразу розстріляємо самі нашу суб'єктність, про яку на початку так красномовно говорив Зеленський. Отже, як зреагував Зеленський на це запитання і на те, що кажуть представники Республіканської партії, здається, не знаю, чи це кажуть демократи. Ви готові, каже він до американців, дати 5 мільярдів на вибори? Ну, ви ж розумієте, що вибори – це гроші. Проводити вибори в кредит не буду, каже Зеленський. Якщо
Ви наполягаєте на наших виборах, хоч це взагалі має бути недопустимо, аби хтось з боку наполягав, що у нас має відбуватися всередині країни. То що каже далі Зеленський? О, далі дуже цікаво. Спостерігачі, прекрасно, бажано без бронежилетів, мають піти в окопи до наших солдатів і там пожити з ними кілька днів. Бажано конкретно на позиціях. Прекрасні спостерігачі, вітаю спостерігачів з Європейської унії і Сполучених Штатів Америки. На позиціях, щоб вони відчули, що таке війна, а не теоретизувати на цю тему і дозувати нам зброю, яку вони у нас, чесно кажучи, самі забрали через змову із дикою Москвою. Отже, як військові інакше проголосують? Їх відкликати з фронту? На голосування? Ну, тоді ворог прекрасно заходить у нашу країну. І далі прозвучала фраза «Я ні за що не тримаюся». Добре, залишаємо цю фразу для Зеленського. І прозвучала фраза «Чи розколоти підтримку США можуть вибори?» Тобто, якщо українці за наполяганням Сполучених Штатів Америки не погоджуються все-таки на проведення виборів, це можна зробити, внісши зміни в закон, а «Слуги народу» мають голоси, вони можуть це приспокійно зробити, то якщо ми цього не робимо, то це може вплинути на наші стосунки зі Сполученими Штатами Америки. Висновок – це страшна залежність. Це страшна залежність, яку наша влада на початку 90-х років закріпила Будапештським меморандумом. І ось перед нами, шановне панство, виставляють ще одну пастку. І ця пастка називається «Вибори». І тут правильний козир витягує Зеленський і каже, гроші дасте? Добре, якщо дають гроші, чи не підуть ці гроші на безпрецедентні маніпуляції під час прямого голосування? Чи це голосування буде не пряме, а, наприклад, електронне? І взагалі сама ідея виборів під час страшної війни, Третьої світової, на мою думку, це божевілля. Але велика політика має в собі дуже мало здорового глузду і абсолютно в собі немає, як бачимо, моралі. Зброя. Наша зброя. Що сказав президент? Що ми щось виробляємо? Нептуни, Стугни, Корсари. Назвав начебто колосальні цифри. Почали будувати свої заводи. Прозвучало запитання, чи партнери нам не заважають цього робити. Слушне запитання, яке вказує на нашу залежність, дуже неприємно. На що була відповідь? Ні. Навпаки, спільно дають технології. На чому б я ще, шановне панство, наголосила у цій бесіді? Основного запитання Мосійчук президентові не поставила. Основне запитання стосується того, що буде цементом нації. А президент мав відповісти, що цементом нації буде українська культура. Коли на українські гроші не будуть знімати фільми якихось матюкальників, у яких Мосійчук бере інтерв'ю. Мосійчук ж не буде брати інтерв'ю в видатних представників української культури. Вона зазвичай опускається до дна. Тому, на превеликий жаль, це інтерв'ю залишило в мені ось цей основний осад. То чи є сенс давати інтерв'ю таким журналістам, які досі не усвідомлюють, завдяки чому нація протистоїть ворогові чисельніше набагато менша і збройно набагато менше? А протистоїть вона ворогові, власне, завдяки тому, про що Мосійчук ніколи не говорить. Президент також. Протистоїть завдяки її величності, національній ідеї. Ось такі мої міркування про інтерв'ю Мосійчук з головнокомандувачем. Але я сподіваюся, що попри все, наше суспільство сильніше за ту владу, яку воно само і обрало. Я сподіваюся, що суспільство реально, якісно змінюється швидше, ніж здатна змінюватися влада. І тут слушно
каже Зеленський, що флагманом змін у нашій політиці є люди, як найбільший скарб. Ну тож, не розтратьмо самі себе як основного капіталу нашої з вами держави і нашої з вами обов'язкової неминучої перемоги. Слава нації!